Подожди. Паркорд есть, по нему бесплатно. Ну, то, Warzone, я ж кажу, то, да. Warzone це ігра плотна, тільки там є паркорд, в який ти можеш безплатно гуляти. Там рейтинг, якийсь там... Возрождення, чувак. Ось, да, і... там, штук рекорд і все. Тут все плотно. Да. Пистоли. Там нервів не хватає на ту гру. Тут не сильно. Петербурги це. Там де? Ронів десь бігає. Дивіться, снайперу нема. Пальце, блядь, не застрелиш. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Щось блимнуло, ну, чи то було там. Не бачу, я качу. Де ти? Щось швидко бігає, нерви. Простуда якась побігла. Навірно, щось іщезло. Щас на вишку влізе. Ага. На башню. Або вже виліз. Воно полетів. А ти, ну? Медленно, наверное. О, там оно другие набегает. Так, кто первый что спускался, поднимается наверх. На эту другую вышку. Вроде бы. Что? Девять, да. Значит, показала, что вверх спустился. Да, оно наверху уже. Выпасает. Уже выдивляется. Блин. Вже видивляється. Ти була на мосту? Чи біля мосту? А вони вже всі там наверху. Так, у них є снайперка. Приховатися. Та є вона. У двох снайперки одного пулемета. Заглядає. Кого стріляє? В нашу сторону повернувся. У всіх трьох снайперки. Ужас. А всі стріляють в нашу сторону. Так хтось їде чи що? По мосту, наверное. Бля, я вже так стріляю. Всім трьох усатий. О, спригнули. О, куди, Соля, не до тебе вони? Десь вони на другу башню, на твою. Так що не цього. Не вибігай, стій там зниз. Або хтось у магазин приїхав, що вони оце так. Ти в цю сторону дивляться і стріляй. То не. Вони всі троє наверху. Вони сидять зверху. Да, хтось стріляє там ще, блядь. З кимось перестрілюється, щоб мені зараз в спину ніхто не прибіжить. Мауру ракета.
Блін, і нема снайпера. Летіли. А куди поле... А, летять сюди. На мост. Ага, на мост. Всі? Да. Троє? Та я не бачив більше нікого. Я тільки одного побачив. Вони вже перелетіли, Богдан? Да, на мосту вже. Наверху. А, ні, один є, один є. Оцю. Один наверху є. Ось мене, га? А, ні. Ні, він лежить. Він лежить там. А там в самому верху, Толя? Я не знаю. Да, да, один лежить. Там двоє. Двоє? Двоє? Ти, Богдан, одного бачив, чи скільки летіло? Тихо, тихо. Хочеш, що туги летіло? Щось, Толя, він заворушився. Збігає там. Покидаю, вже з тобою воюю? Да. Да, ну на краю стоїть, блядь. Опа. Хтось стріляє з болванки. Або по вам, щось летить таке, блядь. Ого. О, блядь, ввалив, сука. Чого? А, їх то джокером, там, да? Там джокером їбанув, блядь. Богдан, ти знизу? Ну, да. Богдан, ти знизу? Ні. Вони вдвох там. Вони що, перелетіли? Я їбо, як вони перелетіти могли? То ти так мене дивився? Да. Там точно двоє, закидайте гранати. О, по ним хтось стоїть, стріляє. Ти побач, як джок якби летить, якщо вдвох, ну, то скричи. Блять. Я ж кому болванка летить. Я ж не поняв. О, летить опять джокер, джокер летить. Тікайте, тікайте. Сука. Требуйте. Та вже пізно, блядь. Немає, блядь, піднятися. Піздець. Блін, а як ти туля не добив? Щось він довго летить. Де він, блядь? Він піднімає свої. Бред. Блядь, джокера не бачу. Він вже летів вгору. Та нема ніякого джокера. А, блядь. Нема в мене снайперки, так би йобнув, а так що. А, то вам обом пизда. Я думав, тільки Толі турба, а тобі коли вже, блядь. Ну я одного вбив, другий мене добив. Слушай, я стою про нього від неї. Опа, десь тут чи на мосту. Хтось. Туля наверху, Туля на низу, ти наверху, Богдан, ти наоборот, да? Я наверху був. Я був наверху, уже я так поняв. Ні, ти на низу, наверно. Це буде, ти, наверно, Богдан, упав. Ну, давай я щас запрос дам. Чого не дає, блядь? А, дає, щас я запрос дам. Бачу, де, блядь. Та я бачу, да, ти один зверху, другий зниз. Я все буду коло мене, не знаю. Коло мене нема побачить нікого. Побачить, то поки. Я не повідаю. Коло мене нема нікого.
Або спустились до них. Чуть-чуть нижче, може, бо я їх чую. Сайт парти. Я знаю, куди я ще вилізу. На смерть, да? Ну что я понял, Патрик? Вот спарди, Патрик. А что 20 патрулей? Злостно мы разборвали, бля. А що, полакають вабі? Зараз наче ні. Там мене скинуло. О, десь йдуть взриви от того гранатомета. Є смисл зараз підніматися? Або зразу вдвох піднімаємося, або... Там мене стріляти не маєш. То я провірю. О, тут цей бронік свій, а з кого це завалив? О, це моє оружие. Це ж то ли не твоє, я думаю. Не знаю. Блять, снайпер. Снайпер, сука. Десь із тієї криш. Чи скуда, блядь? Да. Десь із. І що оберегало? Магазина. Бля, а як вилізти? Ого, под... блять, просто на под... магазині, коротше. По цьому, по ящикам то. Та я знаю, що по ящик, тільки ж вони в цю сторону стріляють. Ось, блядь, якесь летить. З магазина. З допола. Бачив? Побачив жатку. Подожди, я резалки кину. Хоч буде чому піднятися. Хтось піднімається. Труп. А то вони як стріляє болванкою цей. Ти ще більше. Давайте, бо воно вже підпливає у цьому. У воді воно. Лука, подивись там, де мост, то перецього, там вони у воді. Піднімись наверх, обчистив і піднімись. Забрив нюса. Та все, я не все не. Та бля. Та бля, мене пістолетчики. Воно світить. Воно один, а воно другий. Воно один, а воно другий. Бля, чи я ж брав снайпер. Куди вона, нахуй? Що вона якусь хуйню да? Анатолій, ще раз. Покажи. Та блять, сука. Блять, не дадуть висунутися. Ага. А де, я казав, десь тут труп є, чи де? Внизу? Ну, внизу в цьому. Блять, снайперку брав, але... Получили, що та... Опа, це вже стрілял? Десь ззаді. Ззаді. Це вже ззаді, блять. Снайперки такі не було в нього? Чи що? Не, так.
Так я могу со СРД спадить. У меня якась снайперка есть. То есть бежит, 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 то есть. Я чижу со стрима. То ж да. С какой стороны? Чи це ти тут бігаєш та шумиш? Біжня, біжи. Застрій. Стей піти кваскунс. А де ти другий снайпер? Він вже з другої сторони. Я, у мене річа. Так. Ось він. Трек допоміє. Ось, ось він. Він на бере просто. Покіхує, мабуть, сюди. Ось він. Блядь, давай, да. Десь снайпер ще є, блядь, бо в спину стріляє, не розберу откуда. Десь Богдан десь із туди, він, блядь, чи херезно. Він де наче отсюда десь уже. Опа, попав. Ззаді стріляє. Оттуда десь? Ззаді, ззаді, воно оттуда десь. Оттуда це, блядь. Ще раз постав воно. Там, де вишка світиться? Оттуда воно. Пошли ту. А, з тієї сторони. Воно їх аж двоє. А хто ж по мені стріляє? Бля. Так. От там, з тієї сторони, теж щось війна йде, наверно, люди. Треба... Треба його обчистити якось. Та треба тікати. Тут вже нема що чистити. Блять, як попало. Так, тікаємо туди далі. Тут теж щось війна йде. Ось тут з цієї вишки, з ближньої, блять. Оце цей щось з цієї команди. А вже перелетів вже, навірно. Ні, це цей щось з цієї команди, навірно. У мене снайперки нема, блять, не знаю. Нікого не бачу тут, Толя. Ну, то зараз виглянеш, то побачиш. Я піднімаюся, але зараз все... Оно. Вистрілю. Attenzione, this sector's hot. Звалив. Та вилазь, блядь! Сука. Бачу. АВД потікали? Біжіть десь, та я з... Воно там. Там. Ого. Блять, ну в мене снайпер. Він один там? Там, де я отмітив, да. Так. Ага, попав мені, сука. Яка снайперка. А ближче я не знаю, Толя. А, ти там вже виліз? А, він лежить, він бігнув. Да, то я її добив, суку, бля. Того не видно. Це цей джокер, блядь. Опа, блядь, стріляю, я вже другий. З якої сторони? Ну, стоїть там десь з дому. Ага. Ой, блядь. А де та здохляка? А, він там спереді, блядь. Блядь, не можу. Ну, ще хтось. Ще хтось стріляє. Треба сюди валить, короче. Де ти, Толя, труп? І все. Будан, знизу. Давай, блядь, не можу снайперку побачити. Та заєбало. Що ти? О, все. Ну-ка, ти бачиш, як... Блядь. Голим отсюда. Так, да, це вже, блядь, вже я не знаю, оттуда, не тільки оттуда, я так понял.
Уже сзади же кто стрелял. А, блин. Не до... Ой, блядь, ці чехотки налютні. Короче, я полетів. Не знаю, куди полетів. Де в нас... Ближче до евакуації туди. А на судах ти стріляє. Він піднімає ту скотину, але ж не видно. Пішли на евакуацію. Перелетів. Оно. Перелетів на цю праву. Actual to Ultra One, winds are picking up in the AO. Advise you get to extraction before radiation moves in. А це яка хуйня кинула. Боти, бля. Ага, піняв. І там наче троє вже, блядь, але що? Ти, блядь, летять. Летять. Так що щось робив. Постріляє снайперки. А один тип? Один десь летів. Не бачив я. Ну на парашуті спускався. Ну, блядь, я там. Воно все летить, висить, все летить ще. Щось я снайперів не бачу. Воно лізе на цю. На цю вишку. А, воно бачу вже. Сука, побачила, ти бачиш мене? Звалив. Я попав у нього. Спригнув він. Звалився, получив. А де ж ти? Стріляє, стріляє. Попав. Сховався. Ти Толя того не бачив, де? Чи він утік, блядь, я? Ні, вони обоє там, обоє наверху там, ніхто не спригував. Ні, о, що це є. Толя, ховайте кайбус. Де він, де він? Та на вісті ти, ні, тут це ж упав. А я хер, я знаю, де той. Я... Вложив чи убив? Получається, цей здох? О, він здух. А він упав з вишки, він або на криші, або... Оно. Попав. Зараза. В щільні стоїть там. Треба на евакуацію йти. Блять, не бачу я його. Один? Ано він, бач? Ось, ставлю метку. Не видно. Я не бачу. Там така щель, що її їлі видно. Вже зона пішла. Щось їде, щось їде. Толя того не знайшов хера? Не, не. А ну Богдане, стріляй, блядь, це треба вилазити на цю. Ага, він пасе не дає, блядь, щоб до нього підлізли до того. Ага. А де ж він? Лежить десь чи що?
Ну він здох, де? Давай я стріляю, ліс. А я там бачив, де він здох? Я його не бачу. Блять, падав з кріші, значить десь. То немає його, коли цей бачить. То де ж він, блять, здох? Я не бачу, щоб він взагалі здихав. Я він здох, то я показав. Так, тікати треба, значить. Це до сроки. Це, блядь, його не видно. Не видно, то не найде. Пішли. Ріляє. Все? У шату їм нахуй. Смисл. Оці не стріляє. Найн. Да, это? Блять, ствит эти на. Ёб твою мать! Э, бежи, что в этом стало? Бежит, то видно, но стреляя бежит. Біжіть, блять, або. Дзвона вже підходить. Гет, блять! Звалив. Звалив, не знаю чи. Давайте поїхали, ще зона прийде. Що. Поїхали, де він? Ти ще там щось цілиш? Їдеш, не? Тепер хуй я знаю. Хто знає, якщо нема аптеч. Блять! Сука. Погнали. Дивись, світе, петляй, петляй. Петляй. О, хтось на виколоці. Звалили нахер. Сейчас я навыковываюсь. Той хуй шейдусь и так и стреляю, да? Чё, до эвакуации бежим, чи не? Ну да. Мы уже, наверное, не встигнем, чё встигнем. Чё, 8 минут, чё не встанешь? А, то це ж последня евакуація. Це ще не писано. А, ну передпоследня. То побіжимо. Окей. Ух, то не страшно, що робиться. Блять, уроди ці. Ага. Пиздец. Ех. Хоть одну штуку-то за хуяр. Дивись, а, блядь. Блядь, патронів нема, треба кидать яш. Так, кидаю патрони. Бо щас понабігає. Дай речь, блять, пока.
Ой, блядь. Як це, блін, не котка, машина якась.